Вітаю, шановні друзі! Сьогодні вівторок, 11 липня. З вами я, Олексій Кучеренко. Ну, стисло про події сьогоднішнього дня. Ну, зрозуміло, що подія номер один – це саміт НАТО у Вільнюсі. Зрозуміло, що це дуже важлива подія, але в першу чергу нас цікавить всіх, а як же Україна, як же ми, як же без нас, коли ж ми будемо в НАТО. Ви розумієте, наскільки змінився за останні декілька, ну, рік-півтора настрій суспільний в Україні, коли сьогодні майже 80% українців однозначно підтримують необхідність членства України в НАТО. Ми розуміємо, що це питання безпеки. Порівняйте з тим, що було, ну, навіть 2 роки тому, коли мова йшлася там про 30-40%. Це все зрозуміло. На превеликий жаль, я не хочу зупинятися довго, але зрозуміло, що все не так оптимістично, ейфорії ніякої немає, ніякого зараз термінового входження в НАТО немає, на жаль, його не могло бути, якщо відверто. І тому, власне кажучи, я просто застерігаю нас усіх від рожевих окулярів, від того, що, на жаль, політики підіймають градус постійно своїх там хотівок, назвемо так, да, бажань, свого бачення заради народної любові, народної підтримки. І, на жаль, українців просто відволікають від реальної оцінки ситуації, від прагматичного аналізу. І я просто хочу нагадати 1,5 роки тому історію, коли закінчиться війна, 2-3 тижні. Ми самі, мабуть, винні в тому, що інколи ми слухаємо наших певних експертів, блогерів, політиків, і хочемо почути те, що ми хочемо, да? А не те, що насправді відбувається. Тому будьте реалістичними, ставайте і прагматичними. НАТО, безумовно, ми увійдемо в НАТО рано чи пізно, але повірте мені, це не такий простий шлях. І тут питання не тільки в готовності наших збройних сил, і не стільки, скільки в готовності самої країни, її політику, її істеблішмента вливатися в цей політичний альянс. Я ще раз нагадую, це політичний альянс. І туди цей клуб, такий клуб для обраних, і туди приймають тих, хто відповідає за усіма критеріями. А не просто за критеріями, наскільки наші героїчні хлопці та дівчата, нехтуючи своїм життям, захищають сьогодні вітчизну. Це, безумовно, позитив, але в політичному плані Україна, на жаль, цей іспит поки що скласти не може. Швидко вам поясню, чому я від НАТО до конкретного прикладу переходжу. Енергетична стратегія України, так звана, я її назву, бо я її ще не бачив, її взагалі ніхто не бачив, її навіть не бачив, я нещодавно спілкувався, голова правління НАК «Нафтогазу», її не бачив голова правління «Укренерго», її не бачили керівники інших там державних установ, агенцій, компаній, її не бачили депутати Верховної Ради з профільного комітету. Але стратегія, немов би, є, її вже репрезентували, вдумайтеся ще раз, стратегію вже в Лондоні, на широкому якомусь загалі репрезентували. На жаль, це трагікомедія відбулася. А тепер намагається вже після того презентувати в суспільство, щоб воно проковтнуло. І завтра, скажімо, сумно відомій школі економіки Мілованова Тимофія, буде така собі презентація цієї та інших стратегій, розумієте? Під які в Лондоні просили величезні гроші, бо мова йшлася там про 400-500 мільярдів доларів, трильйони, що вони там наговорили, це сумно все констатувати, і, на жаль, я мушу зізнатися, що за інформацію, яку маю безпосередньо від політиків європейських, від депутатів Європейського парламенту, вони збентежені, бо вони задають одне питання. Хлопці, а ви дійсно думаєте, що ми під ці веселі картинки міфологічні дамо вам гроші? Ви дійсно нас за ідіотів вважаєте? Вони дуже дипломатичні і виховані, вони ще не можуть такого сказати напряму. Але вибачте, ми будемо, і я буду особисто напряму говорити, бо я переконаний, що сьогодні певні наші посадовці, урядовці, працівники офісу, ну вони просто реально відірвались від життя.
Я задаю питання, а що це вони роблять? І я даю собі відповідь. Вони готові будь-які міфи, будь-які байки розповідати задля того, щоб вигадати час і в цей час поцупити якісь активи, або відібрати приватні активи, або щось забрати, рейдернути, долучитися до дерибану бюджетних коштів величезних, яйця по 17, ось їх картина, палітра масла, вам розумієте? Картина, яйця по 17. Я готовий вам розповідати, що завгодно, які завгодно байки, тільки дайте мені під закупки там Міноборони погуляти і купити яйця по 17 гривень за штуку. Ось ця квінтесенція. До чого я веду? Я коли про стратегію зараз ці такі теоретики, космонавти будуть розповідати, я хочу нагадати іншу стратегію, яку рік тому виконували ті ж самі персонажі. З прізвищами конкретними. На жаль, пан Ростислав Шурма з Офісу Президента, який відповідає за енергетику сьогодні. Хоча він не посадова особа, розумієте? Він взагалі його немає, бо цей офіс, він же не є законним. Він такий допоміжний для президента. Натомість міністр енергетики не представляє стратегії, уряд не представляє. Пані Юлія Свириденко, перший заступник, перший віце-прем'єр, міністр економіки, яка мала би, власне кажучи, відповідати за цю тарифну кризу, до речі, бо це її повноваження, тарифи – це економічна категорія. Так ось я просто нагадаю, рік тому ті ж самі люди, Шурма, Свириденко, Вітренка, тодішній керівник НАК «Нафтогаза», виконували от яскраву стратегію рівно рік тому. Вони поставили в одну позу всю Верховну Раду і всю країну. Вимагаючи 264 мільярди гривень, на той момент це складало приблизно 7 мільярдів доларів. Так ось вони вимагали. Або 7 мільярдів доларів з бюджету ви нам закачуєте в НАК «Нафтогаз», або не буде зими, ви будете в холоді, газу, світла, тепла не буде. Ось такий шантаж 2 місяці вони робили в Верховній Раді. Ця клоунада, коли вони нагнули прем'єра, міністра фінансів, який завізував всю цю маячню, яким соромно за все це було, кіпу депутатів. І ось ця вам ціна стратегії. Ми вам малюємо жах якийсь, давайте 7 мільярдів, або буде катастрофа. Знаєте, чим закінчилося? Замість 7 мільярдів нуль вони отримали з бюджету. Чудово з газом, який був, пройшли опалювальний сезон. І тепер я задаю банальне просте питання. Пан Ростислав Шурма, ви ж вже рік тому виконували таку ж саму стратегію. Хто вам дав можливість ще раз повторювати це вже в глобальному вимірі і, по суті, дискредитувати Україну? Бо я не хочу категорично, щоб моя країна і уряд український, який, на жаль, вже там трошки запрацювався 3 роки, щоб ми були смішними, щоб європейці і заокеанські партнери сміялися над нами і обговорювали тільки одне. Як би їм відмовити, щоб не образити, але щоб вони не вважали нас за ідіотів. Ось що мене турбує на сьогодні. Ось така стратегія мене турбує. Це ж саме стосується не тільки пана Шурму, але й всіх урядовців на чолі з прем'єр-міністром. Хлопці, ви там трошки засиділися. 3,5 роки – це вже дуже довгий період для того, щоб взагалі ні за що не відповідати, нічого не робити і імітувати діяльність. Слава Україні! З вами був Олексій Кучеренко. До побачення!